Добрий вечір. В ефірі новини на Суспільному. В студії я Оксана Хлєбус. Наші кореспонденти підготували випуск новин за цей день, і в ньому ми говоримо на такі теми. Від сьогодні в Херсоні відновлюється пільговий проїзд з 9 до 16 години. Як на це реагують містяни? Співробітники обласної державної служби з надзвичайних ситуацій нагадали водіям правила пожежної безпеки. Далі про ці та інші теми більш докладно. Безкоштовний проїзд в Херсоні повертається. Пасажири, які мають пільги, від сьогодні можуть безплатно їздити в громадському транспорті з 9 до 16 у будні та без обмежень у вихідні. Наша Анатон зранку проїхалась у тролейбусі. 8:30 із послабленням карантину пасажиропотік збільшився, розказала Алла Марсак. За словами жінки, вона у карантині суворо дотримувалась режиму самоізоляції. З таким рішенням виконавчого комітету погоджується. Погоджуюся, щоб утром ті, які їдуть на роботу, щоб могли поїхати. А з 9 часов можна пенсіонерам їздити. Дотримувалась карантину. Діти привозили продукти, не спілкувалися ми не з внуками, не з дітьми. Так подались. Діти, хоч якщо приходили, то обов'язково в масках. Херсонці, які працюють та з якими ми поспілкувалися, теж погоджуються з такими часовими обмеженнями пільгового проїзду. Це гарно, що зробили, що зранку без пільг, тому що зранку багато пенсіонерів і тяжко добиратися до роботи. По мені, це правильно. Мені здається, що це правильно. В годину пік треба звільняти місця, щоб люди могли спокійно доїхати з роботи додому. Людмила Харікова їде на ринок за продуктами. Жінка не задоволена, що тільки частково повернули пільги пенсіонерам. Я вважаю, неправильно. Ну що, смотрите, зробили. Я вважаю, що це неправильно. Зробили нам індексацію, дали ще 100 гривень. Як жити? Якщо я далеко їду, то сплачую за проїзд у тролейбусі. А якщо у центрі, то йду пішки, бо що робити? У нас пенсія маленька, у мене 2150 гривень. Як ми можемо кожного разу платити 2,50? Туди і назад вже 5 гривень. Кондукторка Оксана говорить, поки не всі знають, з якої саме години діють обмеження на пільги. Многие не знали. Я объясняла. Багато людей не знали. Я пояснювала людям так, як нам і казали. З 7 до 9 та з 16 до 19 треба сплачувати за проїзд, бо час пік. Анатон, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон. З 9 до 16 години в херсонських тролейбусах від сьогодні діє пільговий проїзд, але тільки за наявності пенсійного посвідчення. Чи знають херсонці про ці зміни, дізнавалася кореспондент Суспільного. Ірина Федоренко та Надія Платко до цього не чули, що відсьогодні в електротранспорті міста повернули пільговий проїзд. Під час карантину, тому що електротранспорт несе збитки, то доводиться платити. Це велика сума для пенсіонерів. Складно, але тим не менш треба транспорт підтримувати. Я не їздила до цього. Я перший раз сьогодні взагалі тільки їздила. Складно, що нормально. Ну я не їздила нікуди, у мене карантин був. Антоніна Ящук каже, що платила за проїзд в тролейбусі і до карантину. Я вважаю, що потрібно платити всім, для того, щоб у нас справно працював транспорт. Я приверненець давно цього і не розумію, чому ми раніше відмовились від сплати за проїзд. Галина Сідлецька сьогодні скористалася пільгою. Пільги я, звісно, хочу, але якщо б пенсіонери і рубчик платили, то було б дуже гарно. Я показала пенсійне посвідчення. Я вперше так, а до цього платила, коли їздила у справах. Пенсія невелика, складно. Я їду зараз у справах, треба тонометр відремонтувати. Окуляри теж треба віддати до ремонту. Ми сьогодні виїхали, з 7 до 9 у нас був платний проїзд. Всі платили, інформували людей, що з 9 до 16 вони мають право користуватися своїми пільгами. Багато людей сьогодні з посвідченнями. Наталія Тимофієва, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон. За останню добу в області переведено 294 ПЛР-тести. Жодного нового лабораторно підтвердженого випадку COVID-19 не виявлено. Про це сьогодні на брифінгу розповів заступник голови облдержадміністрації Вадим Шабан. Така позитивна динаміка в області триває вже шосту добу. За останню добу маємо 6 одужань. Це
дві особи з села Любимівка Каховського району і чотири особи з міста Нова Каховка. Таким чином в області 177 лабораторно підтверджених випадків захворювання на коронавірус, 161 людина одужала, 13 продовжує хворіти. Прошу всіх з розумінням ставитись до карантинних обмежень та дотримуватися протиепідемічних заходів і рекомендацій Міністерства охорони здоров'я. Сьогодні співробітники обласної державної служби з надзвичайних ситуацій нагадали водіям правила пожежної безпеки. Біля одного з торгівельно-розважальних комплексів Херсона вони роздавали листівки та розказували, що робити, якщо машина загорілася. Бачила все наша Ольга Ляшенко. У випадку надзвичайної ситуації, якщо ви рухаєтесь, у вас сталося, наприклад, там загоряння автомобіля, необхідно з'їхати на узбіччя, вимкнути живлення, вимкнути автомобіль, евакуювати негайно пасажирів. Юрій – водій з багаторічним стажем. До безпеки своєї і пасажирів, каже, чоловік ставиться відповідально. У машині завжди возить вогнегасник і знає правила гасіння загорянь. Я думаю, що, мабуть… Вважаю, що треба проводити такі рейди і нагадувати водіям правила безпеки. А якщо є статистика загорянь, то тим паче необхідно це робити. Як користуватися вогнегасником, знає і водійка Ганна Ткаченко. Як користуватися вогнегасником? Так, я знаю, у мене муж МЧС працює. Добре. Да, у нас вдома, і вдома у нас є дуже різні средства тушення. Олександр Сергієв працює таксистом. Розказує, що правила пожежної безпеки знає, але вогнегасник із собою не возить. Держіть, будь ласка, пам'ятку. І так як ви перевозите людей, вам потрібно придбати вогнегасник, щоб ви мали змогу випадку загорання будь-якої частини машини погасити. Постараюсь прийняти міру. Рейд провели, розказує начальник дослідно-випробувальної лабораторії аварійно-рятувального загону спеціального призначення Віталій Семенюк через те, що збільшилася кількість випадків загорянь машин. За цей рік на території області вже зафіксовано 55 пожеж на автотранспортних засобах. В порівнянні з минулим роком, в минулому році було зафіксовано 34 за цей же період. 28, опять же таки, це з причини короткого замикання електромережі та несправності електрообладнання. Як зі статистики, майже половину всіх пожеж на автотранспортних засобів займається саме ця причина. Також основними причинами ще є підпали та несправність паливної системи. Чергове нагадування правил пожежної безпеки розказує заступник начальника 10-ї державної пожежно-рятувальної частини Костянтин Козак. Допоможе оперативно відреагувати в екстрених ситуаціях, бо часу на гасіння машини мало. Від 3 до 5 хвилин вистачає часу, щоб автомобіль загорівся повністю. Так що водію потрібно вчасно і швидко користуватися засобами для гасіння пожежі. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. Цього тижня, 6 років тому, відбувся перший бій між українськими військовими та бойовиками за Донецький аеропорт. Проросійські бойовики відступили і не штурмували аеропорт до вересня 2014-го. Сьогодні ми розкажемо історію кіборга Віталія Григор'єва, який брав участь в обороні аеропорту у січні 2015-го. Після тяжкого поранення чоловік одужав і працює в лісництві. Ні, тут хорошо ходити, приємно. Тут гарно ходити, приємно, м'яко. Для мене зараз пройти 1 кілометр за день – це вже спринтерська дистанція. Багато. Це не мої ноги. Це, так сказати, біологічні протези, які чомусь не хочуть мене слухатись. 2014-го, розказує Віталій, він записався добровольцем. Мене возмущало, чому? Мене обурювало, чому призивають людей, які не вміють воювати. Я служив строкову службу у спецназі. Я мав бути першим, кого мали призвати.
а призвали молодих людей, які не мали нічого спільного зі зброєю. Телебачення показувало, як недолуге командування виводило в поле людей і їх розстрілювали гради. Ось це обурювало. Я ходив до військкомату, питав, чому таких, як я, афганців, не призивають. Мене відправили додому. Я знайшов сайт добровольчого батальйону «Донбас» і записався. Що я мав би сказати своїм дітям, коли моя країна була у небезпеці, а я сидів поруч з ними? У ДАПі було дві дівчини. У розпал боротьби вони під кулями, мінами, обстрілами бігали та перев'язували поранених хлопців. В одній, мабуть, було кілограмів 45, а вона перев'язувала 120-кілограмового чоловіка і намагалася його тягнути. І вони виходили з ДАПу пішки. Вони відмовилися їхати разом з пораненими. Завантажили і йшли разом з командирами. Це брехня, коли хтось каже, що не страшно. Але завжди треба зважувати цей страх. На кону стояли людські життя. Таких самих хлопців, як я. За словами Віталія, 17 січня 2015-го під час штурму ДАПу він був тяжко поранений. Провів 4 роки в інвалідному візку. Зараз пересувається на милицях, але штурм той вважає вдалим. Вивезли з терміналу всіх ранених, живих. Вивезли з терміналу усіх поранених, живих, убитих. Тож за ці свої ноги я добре заплатив. Те, що ми вивезли хлопців, це варто більшого. За 2 метри від мене розірвалась 120-та міна. Завдяки тому, що злітна смуга і був бетон, вона не пішла вглиб. Уламки пішли понизу, максимум до рук. Бронежилет врятував цю частину. Якби це було на ґрунті, ми з вами б уже не говорили зараз. Ішли злітною смугою штурмувати монастир. Після того, як розстріляли башту керування польотами, найвищою точкою став Небельський монастир за 600 метрів від башти. І звідти коригували вже сепари. Його треба було захопити, поки мали евакуювати людей з терміналу. Захопити не вийшло. Нам дали карти 12-го року, на яких не було укріпрайону. Через 3 роки дізнався, артпідтримки не було через те, що перед монастирем кладовище. І стріляти по ньому не захотіли. А от покласти 2-е кладовище з живих на злітці вирішили за краще. Віталій говорить, Господь не просто так залишив його в живих. Робота лісником для нього не просто робота. Це не хобі, це любов. Я виріс в тайзі. Це не хобі, це любов. Я виріс у тайзі, люблю природу. Ліс – своєрідна реабілітація. Коли ти втомлюєшся від усього, тут тиша і спокій. Чесно, спілкуючись з людьми, у яких не було війни, хто за «руський мір», починаєш вибухати. А тут від цього відпочиваєш. Таким людям у суперечці нічого не довести. Таким людям он на Донбасі показала сама війна. А я хочу жити в незалежній державі. Чесно кажучи, пішов сюди не за гроші. Більшу частину зарплатні витрачаю на удосконалення. Це як хобі. А браконьєри? Там на горі видніше. Адже я чомусь вижив. Є така Оля Пашей, госпітальєри. Мене не завантажили, поки не влили фізрозчин. Якби не це, я б стік кров'ю. Розказав, що до війни займався будівництвом. Мені війна поміняла моє мировоззрення в корні. Війна змінила мій світогляд кардинально. До цього я міг заробляти, не задумуючись як. Намагався чесно. Але от поліція зупиняла. Міг вирішити все на місці. Війна ж як змінила. Ми вирішили боротися зі злом. Треба робити це до кінця. Порушив? Плати. Зараз я принципово не даю на руки. З другого разу я прийшов в лікарську комісію з метою визначення моєї працездатності. МСЕК я теж пройшов з другого разу. Багато знайомих хлопців не отримали інвалідність через те, що здалися. Поранення бувають дуже важкі. Багато хто втратив кінцівки через відсутність настрою в лікаря або його рішення. Я лікувався у приватній клініці за рахунок коштів, які назбирали люди. У Віталія Григор'єва 3 дітей, молодшому 6. Я уходив, чесно, я не вірив в те, що я повернуся. Коли я йшов, не вірив, що повернуся. Думав, що це останній день, коли бачу своїх рідних. Чесно кажучи, не повернувся я з війни. Ми всі не ті повернулися. Якби мене призвали, це було б інакше, звинувачував би когось. А зараз мені немає кого винити, а себе мені немає за що.
коли у тебе написано, що навідмінно знає матеріальну частину зброї, безглуздо сидіти вдома. Завжди вчу дітей на власному прикладі. Ти чоловік, а отже захисник. Ішов заради своїх дітей. Оксана Хлібос, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон. Інтерв'ю з Віталієм ми відзняли 9 січня цього року. Наступного дня під час затримання браконьєрів, які незаконно вирубували ліс, Віталій Григор'єв, захищаючись, застрелив чоловіка, який хотів його збити машиною. Кіборга підозрювали у скоєнні злочину за 118 статтею Кримінального кодексу України. Умисне вбивство при перевищенні меж необхідної оборони, а також про перевищення меж необхідних для затримання злочинців. 17 квітня суд скасував повідомлення про підозру. Наразі Віталій повернувся до виконання своїх службових обов'язків. А на сьогодні у мене все. Бажаю вам гарного продовження вечора. Зберігайте позитивний погляд на речі попри все. Не здавайтеся перед життєвими труднощами, як наш герой сюжету. І, звичайно, стежте за оперативним оновленням інформації на нашому сайті Суспільне Медіа та на наших сторінках в соціальних мережах. Слухайте Українське радіо Херсон. Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області мінлива хмарність. Невеликий короткочасний дощ, гроза, вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. По області температура вночі від 9 до 14 градусів, вдень 17-22. По Херсону вночі від 11 до 13 градусів, вдень від 18 до 20 тепла.